Студенти Української академії лідерства завітали у Дніпро розповісти про переваги їхньої програми неформальної освіти. Існує вона вже четвертий рік. Освітній курс триває 10 місяців, 6 днів на тиждень. До студентських лав академії запрошують людей віком від 16 до 20 років. Зараз тут навчається 240 студентів, по 40-45 осіб на один осередок, а є вони в 6 містах. Харкові, Києві, Львові, Миколаєві, Чернівцях та Полтаві. Дніпро осередків академії поки немає. Розподіл по кампусах здійснюється випадково. Викладачами є професори престижних вишів України, доктори наук та навіть випускники Стенфорду. Перелік предметів дуже широкий – від психології до економіки. А ще є різні експедиції за кордоном. Щоб вступити в академію, треба заповнити анкету, зняти мотиваційне відео, чому вирішили вступити, та успішно скласти іспити з англійської та загальних знань. Усі витрати на навчання покривають закордонні фонди та Міністерство молоді та спорту України. Навчання не передбачає дипломів чи сертифікатів. Найголовнішим в академії є корисні знайомства та саморозвиток, так запевняють самі студенти. Зараз дуже важливо насправді розвивати свої якісь власні навички, власний характер. І це дуже важливо для того, щоб в майбутньому мати якийсь більший успіх в професії, чи створювати якісь проекти, знайомитися з людьми. Дуже важливо бути якоюсь особистістю, яка вміє все, комунікувати з людьми, волонтерити, знати якісь дуже базові речі там з економіки і релігіознавства. І це дуже важливо в майбутньому. Тому саме тому академія дуже багато з цим допомагає.